Ми продовжуємо знайомити вас з українцями, які наближають нашу перемогу. І сьогодні дізнаємось історію бойового медика, який зустрічався зі смертю на полі бою, відбиваючи з її слизьких лап українських захисників. У нас в гостях Богдан на псевдо Жига. Бойовий медик на позивний Жига. Служить у Нацгвардії з 2021 року. Коли почалась повномасштабна війна, без вагань відправився на передові позиції, щоб бути максимально корисним країні. Богдан рятував та евакуйовував поранених військових на Донеччині під час штурму у напрямку Сєвєродонецька. Нині проводить навчання з тактичної медицини, ділиться практичним досвідом та готується знову відправитись на передову. Я вас вітаю, Богдане. Я вас також. Хочемо одразу подякувати вам за те, що рятуєте наших бійців, витягаєте, так би мовити, з пекла, реанімовуєте їх. Ви пройшли нелегкий шлях, знаю, що він розпочався з Київської області, коли виганяли окупантів з околиць столиці, чи обійшлось тоді без важких травм у наших бійців? Знаєте, особисто в мене, на моїй практиці, таких важких поранень в Київській області не було. Були осколків, поранення, тобто працювала артилерія і все інше. В інших підрозділів, я знаю, там в них були, наприклад, такий населений пункт, як Бузова, тобто в інших підрозділів суміжних, так в них були такі активні, так як кажуть, стрілецькі бої, що в них було дійсно поранення і все інше. Але поступово, так як працювала наша артилерія по ворогу, тобто, можна сказати, постраждали більше вони від нашої артилерії. У нас це касалося, вони вже як на відступах, можна сказати, вже нам у відповідь вже контратакували. І так виходило, що були поранення, але суттєво, як то кажуть, такі значні в мене не було. Тобто осколочні такі легкі, середньої важкості, прямо таких дуже, то. Тобто дуже важливо, що наше керівництво правильно формує штурмові наступи, щоб отримали найменшу шкоду наші військові. Тому що я сперебив життя військовослужбовця, це є в першу чергу. Тобто життя понад усе. У нас не така велика кількість, як то кажуть, людей, що професійно навчених, які можуть, дійсно можна з ними розкидатися, тако просто, знаєте, 5 чоловік туди, 5 назад. Це в нашого ворога таке може бути, тому що вони не думають про особовий склад, вони їх просто посилають, можна сказати, на обій. Нас, кожного військовослужбовця, його бережуть, тому що це кожен військовослужбовець, це, в першу чергу, це особистість. І не можна розкидатися людьми. Це дуже цінно чути від вас, особливо знаючи, що ви бойовий медик і дійсно рятуєте наших військових, дістаєте їх з того пекла. Хотіли б уточнити тоді стосовно Сєвєродонецька. Знаємо, що ви там були 9 місяців. Там же ви побачили повне жахіття війни, адже там артилерія працює масовано, дуже часто, регулярно і дуже великої шкоди завдають нашим військовим. В Київській області наш підрозділ отримав завдання висуватися на Сєвєродонецьк. Ми туди вже перебралися, як то кажуть, вже в такий самий піковий останній момент. Там взагалі є географічно три мости через третій останній міст, він ще був не зруйнований. Коли ми вже через нього з нас перекидали, він вже був настільки в аварійному стані, що там можна було буквально проїхати, хіба що змійкою по цьому мостові. Тобто ворога була активна. Виходить, артилерійський обстріл він нам по нам наносив, але втрат таких дуже не було. Так, були осколкові поранення, були середньої, як кажуть, ноги, руки, і всі інші частини. Але наша артилерія також їм давала відповідь. З якими травмами вам довелося працювати? Я так розумію, що це травми кінцівок, коли потрібно поставити жгут? Так, травми кінцівок в основному були, так як ми вели штурмові дії, і так само були осколкові поранення від гранат, від вогів, міномети, АГСи. Тобто це, як воно виходить, як розривається, дуже великі такі осколкові, осколки вилітають, і воно дуже, як то кажуть, кінцівки потрошать. В основному, як ми стикалися, це ж кажете, за турнікет, перебиті ноги, кості, м'язи вирвані, тобто м'ясо і це все інше. І завдяки турнікету, відповідно, зупиняли кровотечу. Як вам працювати з такими травмами, залишатися в тверезому розумі, коли стікає кров'ю людина, коли вона кричить від болю? А вам потрібно в цей момент зафіксувати ваші знання і вміння і надавати допомогу. Як ви дієте? Чесно, це важко пояснити, як воно тримається. Великий відсоток того, як мені допомагає, як то кажуть, морально це все вистояти, це адреналін. Дуже велику роль грає адреналін. Тобто, якщо не адреналін, просто мозок, він відключається, і ти робиш все просто на автоматі.
Тобто, ну і ще дуже велика така вагома, як то кажуть, причина, що мені допомагає, це, звісно, сім'я моя. Ви що думаєте я, про неї в той момент? Да, я думаю, і вона заспокоює? Да, я думаю, в першу чергу, про свою сім'ю. Я знаю, що мені потрібно це зробити максимально, тому що, ну, якщо я це не зроблю, то завтра прийду і до моєї сім'ї додому, як то кажуть. Мотивація у вас така сталева. Да. Зараз в українській армії активно проводять реформи і переймають практики НАТО. Тому всі військовослужбовці проходять навчання згідно з цими стандартами. Яку школу підготовки пройшли ви? Це десь пішло ще, десь, певно, з дитинства. У мене батьки медики. Батько генетично вам передалось? Певно, скоріше все генетично мені це передалось. У мене мама була медсестрою, батько фельдшером працював на швидкій допомозі. Тобто, ну і бабуся там також була медсестрою. Тобто, скоріше все, десь мені воно передалося звідти. Ну і відповідно, що з самого початку, як тільки я вже пішов в армію, я вже знав, що я хочу десь іменно працювати по цій спеціальності, десь медичні. Тобто, неважливо, як там би було. Ну, десь мені так здалося. Відповідно, я пройшов навчання. Щоб стати, я не просто так, мене ці, як то кажуть, навички в мене з'явилися не просто з голови. Я пройшов певні навчання. Ми займалися з підрозділами із канадцями. Займалися, в мене був 10-денний курс занять по медицині. Тобто і в подальшому перед самим повномасштабним вторгненням уже я був в навчальному центрі. Чи потрібна медична освіта бойовому медику до того, як він пройшов навчання бойової підготовки, медичної підготовки? Не обов'язково. Тому що, ну, як показала практика, як показує теорія, не обов'язково мати цивільну, ну, медичну освіту, тому що є велика різниця між цивільною медициною і військовою. Саме, ну, можливо, ви вже знаєте, що дещо можна використати виходить, надання військової допомоги, ну, під час бою, можна використати цивільні якісь, як кажуть, методи, засоби, але більшість показує практика, що це обов'язково. І на мою думку особисто, що кожен військовослужбовець має пройти медичні навчання. Це, тобто, дуже багато кажуть, що для чого це там потрібно. Я неодноразово хлопцям розказував і проводив з ними заняття. Тобто є малий відсоток, звісно, що ставляться скептично, тому що дуже багато інформації. Військова медицина — це не так легко, як воно здається. Насправді дуже цінний ваш досвід, і дуже важливо, щоб ви передавали його, навчали. Адже поки існує наш сусід в такому стані агресивному, то нам потрібно готувати спеціалістів з різних галузей. Дуже часто я чую від наших волонтерів, що військові користуються неправильними турнікетами і вони шкодять собі. В аптечках вони десь собі тишком-нишком припаковують якісь сильно діючі обезболюючі засоби. Чи стикалися ви з таким, і чому дуже важливо, щоб турнікет був правильного зразка, і щоб, можливо, зорієнтуйте нас стосовно знеболюючих. Чи вони мають бути в аптечках, чи це певний якийсь знеболюючий, чи взагалі його не повинно бути? Давайте почнемо з турнікетів. З приводу турнікетів, так, дуже особливо на початку, як то кажуть, повномасштабного вторгнення була потреба в цих турнікетах. Вони були, тобто, таких сертифікованих було мало. Були такі дуже багато випадків, що турнікети йдуть китайського зразка. Тобто, і елементарно при повороті воротка він просто тріскається і ламається. Він просто ламається. Благо, в мене були всі сертифіковані, тому що навіть якщо там були щось передавали, я вивчав і дивився цей турнікет. На кожному турнікеті має бути сертифікат відповідності. А їх не підробляють? Їх підробляють багато. Тобто, на моїй практиці, на яких було написано «Made in China», то вони годилися, як то кажуть, для турнікету, щоб показувати просто, як то кажуть, практикуватися, як то кажуть, не в бойових умовах. А якщо використати їх в бойових умовах, ніхто не дає гарантію, що він не лопне. Тому що якщо навіть брати там по цій новій політиці, що він там може бути дешевше на 200-300 гривень, і його навіть купувати самому, то краще переплатити 500 гривень, купити більш якісний. Яка ціна може бути використання неправильного турнікету? Це життя. Тому що не кожного разу, коли ти можеш отримати поранення, буде хтось поруч біля тебе. Тобто, в першу чергу, якщо ти отримаєш поранення, ти намагаєшся надати допомогу собі. Тому що товариша також поруч може теж поранити, а медик може просто каже, потрібно буде певний час, щоб до тебе приїхати. Тобто, в першу чергу ти сам собі повинен якось надати допомогу і зробити дії, щоб захистити своє життя, щоб до того моменту, поки прибуде вже кваліфікований медик, що він вже може в подальшому вже працювати з тобою. Так, то головне в першу чергу берегти себе, думати про свою безпеку, про своє життя особисто. А що стосується знеболюючих, яка тут ситуація? По знеболюючим в нас були раніше дозволені на УБУК, на УБУФІН. Це було раніше так, як він зараз заборонений.
то ми його зараз не використовуємо. Зараз практикуються внутрікісткеві ін'єкції знеболювальні. Це тільки ви їх маєте право вводити, а сам особисто військовий не повинен нічого приймати. Чому? Розкажіть, будь ласка. Дивіться, ну, по знеболювальних є, по МАРЧ, по акроніму це, ну, виходить, певний акронім, по якій, як то кажуть, послідовності ти надаєш допомогу. Там МАРЧ, це воно розшифровується масивні кровотечі, АРА, дихальні шляхи, сатурація і тому подібне. По цьому протоколу МАРЧ іде є такий певний набор пігулок, пілбокс називається. В цьому пілбоксі, якщо коротко, там, ну, дві таблетки парацетамолу, там іде для знезараження, виходить, ну, і щоб не утворилася інфекція, там ще четверта таблетка. Тобто, якщо військовослужбовець легко поранений і він може це проковтнути, тобто він може це використати. Це йому зменшить біль, як то кажуть. Ну, і якісь, зрозуміло, що якщо в нього вже є поранення, інфекція вже якась є в організмі, тому що це інородне тіло, воно попадає з цього, і воно вже якийсь, як то кажуть, ну, процес вже відбувається. Тобто, в такому плані, на мою думку, я завжди, ну, повторюю, і буду завжди казати, що в першу чергу, якщо звертатись по аптечкам, кожен військовослужбовець має комплектувати її собі сам. В будь-якому випадку. Те, що зрозуміло, там дадуть, передадуть це, але кожен має сам знати, перевірити, що в нього знаходиться в аптечці. Це дуже важливо, щоб аптечка була, ну, комплектована відповідно до того, що, як то кажуть, ну, ти знаєш, що тобі потрібно. Це я вже не кажу за індивідуальні засоби. Ти знаєш, що якщо ти там хворий, там, ну, наприклад, не тільки там, в тебе може бути там гіпертонія, ну і все інше. Тобто, ти може бути тиск. Тобто, це теж якісь хронічні захворювання, які мають бути під контролем. Хронічні захворювання, ти маєш знати, якщо в тебе проблеми з шлунком, ти маєш також брати ліки з собою, тому що не завжди тобі їх можуть передати. Умови бою можуть цього не дозволити, а якийсь критичний момент, тебе може, як то кажуть, статися якась проблема, і тебе буде таблетка, ти також собі зможеш допомогти. А чи є якісь хвороби, з якими, ну, типу, хронічні захворювання, з якими точно не можна воювати? Хронічні захворювання серця. Це в першу чергу, тому що, як ми знаємо, навантаження бувають такі, що, ну, просто вже якісь вище наших сил, і просто людина, з якою проблемами серця, вона може просто не витримати. А що стосується боязні, такого переляку, проходять бійці навчання, але ми не вчимося буквально в екстремальних умовах діяти. Що робити, коли осічка відбулася з бійцем? Тобто, коли у нього ступор певний? Або ступор, або, можливо, переляк, такий крик, плач. Що тоді робити бойовому медику? Адже від цього залежить якби просування військових і в тому числі долі життів побратимів. Ну, якщо таке сталося на позиції, то це в першу чергу десь потрібно сховати і заспокоїти. Ну, просто з ним елементарно це може бути просто спілкування. Ти можеш його заспокоїти, що там Андрію все буде добре, не хвилюйся, заспокойся, може на тобі води, може там якийсь тебе смаколик завалявся. Тобто, ну, моральна підтримка також, тому що якщо, наприклад, ще гине твій десь побратим, поранений, це людина дуже змінює. В неї, ну, бачення на світ дуже змінюється. Ми розуміємо, що ви там всі дійсно дружите, один одного підтримуєте. І що робити, коли йде, наприклад, артилерійський обстріл, і ви розумієте, що поряд побратим, який кричить і просить про допомогу, але в цей момент ви не можете підійти до нього, чекаючи закінчення обстрілу. Що тоді ви переживаєте і як тоді діяти? Ну, на мою думку, кожен, хто, ну, відчуває таке, він десь знаходиться поруч з ним, і його біль, і твоя біль також. Тому що ти знаєш, що йому боляче, ти хочеш все зробити, щоб йому допомогти, але є такі випадки, що ти просто, ну, це фізично ти не можеш зробити, тому що ти повинен розуміти, що якщо ти зараз підеш до нього, то ти просто опинишся так само поранений або навіть, ну, мертвим біля нього. Тобто, ну... Дуже складний вибір, але його доводиться, ну, робити. Від цього вибору залежить і ваше життя, і людина, яка сьогодні потребує допомоги. Так, як хлопців навчали раніше і зараз, то в першу чергу ти оцінюєш обстановку перед тим, як робити якусь дію. Загрози своєму життю, своєму життю. Перед тим, як робиш, ну, будеш робити якісь дії, ти повинен оцінити ситуацію, що склалася навколо. Ти повинен розуміти, що якщо, можливо, був артобстріл, тобто зараз може піти і піхота, і техніка поїхати на тебе. Тобто це все ти повинен аналізувати тверезо, як то кажуть, хоч і з кам'яним обличчям, але ти повинен це, ну, робити, тому що, ну, не можна так просто діяти, як тобі захочеться. Хаотично. Хаотично, так. Потрібно обов'язково все злагоджено, узгоджено. А і розкажіть нам про відкрити трішки секрет, як працюють, наприклад, штурмові бригади. Чи з ними відправляється бойовий медик, чи він чекає в більш безпечному місці і побратими один одного витягують і рятують?
ну, дивіться, як воно взагалі відбувається. Тобто, якщо планується якась операція, певна, обов'язково, ну, обговорюється з, ну, з командирами, з особовим складом, є певна точка для евакуації поранених. Тобто, що якщо йде до штурм, наприклад, до лінії йде штурм, то ми знаємо, що там якісь будівлі, посадка, там неважливо чи що, до лінії йде штурму. Получається, далі йде друга лінія, це точка збору поранених. Тобто туди з поля бою відтягують поранених. Там уже медик знаходиться. Відповідно, є ще таке, що медики і йдуть відповідно і на штурм. Тобто, як я вже казав, кожен військовослужбовець він також є медиком, тому що він навчений, він може надати допомогу. Але є така точка збору поранених, туди доставляють поранених. І вже потім, вже, якщо є, ну, відповідно, є евакуація, його доправляють до точки евакуації, вже ці самі військовослужбовці, і звідти вже ну, засіб транспортний забирає його вже подальше. Тобто, тому що є такі географічні місця, і ну, відповідно техніка не зможе під'їхати впритул до, як, до нульових позицій, тому що ну, будь-яка коробочка це відповідно ціль номер один. Як тільки ворог побачить коробочку, він може використати все, що в нього може є ТБК, але тільки щоб ту коробочку знищити. Тобто це теж дуже важливо. Ви, власне, являєтеся одним із таких пріоритетних цілей для того, щоб прибрати, адже від ваших дій залежить продовження життя і якісне життя наших військових. Тому важливо, щоб ви себе обов'язково берегли. Власне, статус бойовий медик – це медик, який має велику кількість медичних навичок і засобів для надання першої допомоги. Тобто, лікує невідкладні стани, як непрохідність дихальних шляхів, може вводити препарати навіть внутрішньокістково, так як ви вже зазначали. Що найскладніше вам доводилося буквально проводити на полі бою? Це поранення голови. Тобто, ну, був артобстріл, мінометний обстріл, і в моїх бойових побратимів були осколки і поранення відкритого типу голови задньої частини. Як тоді діяти, коли це черепна коробка, вона знята, чи як виглядає там було просто, поранення? Як то кажуть, вхідне поранення голови. Тобто все, що ти можеш діяти на полі бою, це є такий бандаж, такий засіб медичний. Ти можеш просто, виходить, це поранення закрити і обмотати голову. Це все, що ти можеш зробити на полі бою, щоб подальшому вже передати. Як евакувати таку складну людину з такими важкими пораненнями? Як вам було проходити такі етапи евакуації, коли ще доганяють артилерійським обстрілом, а вам тут потрібно рятувати, і щоб ще не дуже трусило людиною в машині? Ну, на жаль, не виходить так, щоб не дуже трусило. Ну, адже це ще й швидкість. Це все швидкість, ти повинен розуміти, що кожна секунда, дуже її потрібно берегти. У мене особисто був на практиці випадок, був мінометний обстріл, вийшов по радіостанції, що один побратим 300, я виїхав тоді на машині евакуації ну, за цим побратимом. Я його надав всю йому медичну допомогу, в нього було поранення в шию осколкою. Надав цю медичну допомогу, я його забрав. Буквально ми його вже виносили. Ну, приходить, як я вже й казав, що точка евакуації вона трішки ззаду. Тому що позиції спереді ми були в обороні, і точка евакуації ззаду. Спочатку я туди дійшов до нього. Ми його ще з товаришами забрали, поклали його на еластичні ноші і евакуювали. Вдогонку нам, звісно, відповідно, по нам вівся обстріл. Декілька разів мене особисто засипало так. Але я чудом не знаю, як так вийшло, що нічого зі мною не трапилося. Тому що вони розуміють, що якщо є поранені, то відповідно прийде ще машина і буде когось забирати, чи прийдуть інші військовослужбовці, і вони знову будуть обстрілювати туди. Так, щоб ще більше нанести шкоди особовому складу. І в мене, як то кажуть, це не був вибір. Мені потрібно було і повернутися за тими, і відвести цього. Добре, що був ще один підрозділ. Я вийшов на радіостанцію на нього і передав цього свого пораненого, одного передав, виходить, далі на машину. І ще взяв одного медика, тому що їх вже було троє. Я розумів, що 5 хвилин туди, 5 хвилин назад, я один можу приїхати, я можу не впоратися просто, ну, не можу не впоратися з усіма. Слава Богу, вони живі. Чесно кажучи, я ну, на той момент я аналізував просто ситуацію, і я розумів, що ну, відповідно в кожної людини бачить, що поранення голови це ну, великий відсоток того, що людина не вижила. Тому що це голова, це мозок, воно кажуть, велика крововтрата. Вони вижили. Це, ну, це для який же через певний час я це дізнався. Для мене це було ну, дуже, як ви кажуть, ну, як на душу якось так приємно. Знайомі волонтери вже там зустрічалися з ним. Він казав, що завдяки ну, тобі, Жига, ну, тобто вони розказали про спільного знайомого, про мене, що завдяки типу, такому товаришу я живий зараз. Тобто для мене це, от заради цього я розумію, що да, я ну, вибрав саме цей шлях,
і щоб надавати допомогу. І ну, це якось мотивує мене ще більше. Я вам дуже вдячна, Богдане, за те, що страшно підходити не просто до роботи, а до такої місії, бо я впевнена, що ви ризикуєте своїм життям не за гроші. Кожного разу, коли ви витягаєте наших воїнів з того світу, ви рятуєте чиїхось татусів, синів. Ми неймовірно вам вдячні за це. Тож, дорогі друзі, пам'ятаємо, кому ми завдячуємо нашим спокоєм і допомагаємо армії наближати нашу перемогу. Це ж була програма «Наші. Зустрінемось».